Привіт, ти на YouTube-каналі Ізіально, і це огляд дуже крутих доступних фітнес-годинників від нового бренду Freond. Зустрічайте моделі Freond Watch F1 та Freond Watch S1. Зараз вам все детально про них розповім, покажу та порівняю один з одним. І в кінці відео буде конкурс. Починаємо. Отже, почну з того, що обидва годинника абсолютно однакові по функціоналу тощо. Відмінність тільки в тому, що різний форм-фактор годинника і трішки різна батарея, і звичайно автономність. Але про все по порядку. По цінам все доступно. Модель F1 вона квадратна, коштує $20. Модель S1 вона кругла, коштує $25. Отже, годинники отримали металеві корпуси, що для цієї ціни мене навіть здивувало. Зазвичай використовують пластик, а тут дійсно метал, і складання на хорошому достойному рівні. Отже, круглий годинник отримав дві кнопки. Верхня відповідає за включення та виключення екрану, а також дію назад. Нижня відповідає за виклик спортивних режимів. Квадратна версія годинника отримала тільки одну кнопку, яка виконує таку ж саму роль, як верхня кнопка на круглому годиннику. Вага 44 та 58 грамів відповідно, товщина по 12 мм. Годинники 46 та 47 мм відповідно, ремінці приємні, силіконові на 22 мм, які легко замінюються на будь-який інший. На внутрішній частині все доволі стандартно, усілякі датчики для моніторингу вашого здоров'я та контакти для магнітної зарядки. А також тут мається мікрофон та динамік для розмов по годиннику. Так, тут є така функція в обох версіях годинника, і це дійсно вражає. За $20 мати таку функцію. Mi Band 8 за $37 такого немає. Отже, модель F1 отримала квадратний дисплей, діагональ 1,8 дюйма, матриця TFT IPS, роздільна здатність 240 на 286 пікселів. В свою чергу модель S1 отримала круглий дисплей, діагональ 1,39 дюйма, матриця TFT IPS, роздільна здатність 360 на 360 пікселів. І дисплей тут доволі стандартної якості, як для TFT матриць, тобто не самі яскраві, але в принципі яскравості у повсякденний час вистачає. Також на сонці в принципі можна читати якусь інформацію з екрану. До речі, як я помітив, в квадратному годиннику екранчик більше яскравий у порівнянні з круглою моделлю. Працюють годинники шустро, швидко, не лагають, і це радує за таку ціну. І взагалі, як для нового бренду Freond, це просто молодці. Радує мене цей бренд. Отже, як я казав, по функціоналу вони однакові. Свайп справа наліво гортає віджити. Тут в нас активність за день, можна таким чином детально переглянути кожен віджит. Далі моніторинг сну, пульс, СПО2, моніторинг стресу, погода, а також телефон для дзвінків. А також ще можна додавати усілякі віджити. Свайп зверху вниз відкриває шторку. Тут в нас дата, стан підключення до смартфону, а також підключення у вигляді гарнітури, заряд, а також режим не турбувати, режим енергозбереження, яскравість, функція Bluetooth гарнітури, візитка та налаштування. Тут в нас дисплей, а саме яскравість, автоблокування через кількість секунд, вибір циферблатів, вид меню та функція підняття зап'ястя і годинник вмикається. Далі вібрація і звук. Можна регулювати ступінь вібро. Вібро тут звичайне, жужжить не також сильно. Далі режим DND не турбувати, функція аудіо Bluetooth, тобто щоб звук зі смартфону йшов на годинник, режим енергозбереження, Phone Call для розмов через годинник та очищення списку дзвінків. Система тут перезавантажити, вимкнути та скидання налаштувань. Свайп знизу вверх – це сповіщення, символів не дуже багато, смайлики не відображаються, відповідати на повідомлення не можна. Свайп зліва направо викликає меню. Отже, в меню в нас активність детальна за день та статистика за 7 днів. Телефон, можна розмовляти по годиннику, чують мене, я чую співрозмовника добре. Пульс, можна поставити цілодобовий моніторинг. Моніторинг стресу, моніторинг сну, QR-код для завантаження додатку, кисень у крові, спорт, тут більше 100 спортивних режимів, але в тренуваннях, на жаль, не можна керувати музикою. Записи ваших тренувань, погода детальна та на 6 днів вперед, сповіщення, керування затвором камери вашого смартфону, музичний плеєр, голосовий асистент працює, якщо включений інтернет на смартфоні, таймер працює в фоновому режимі, секундомір вже не працює в фоні, будильник, цикли для жінок, ліхтарик, калькулятор та 2 гри, за якими можна вбити час.
Додаток для годинника носить назву FY Watch, тобто скорочено Freon Watch, і цей додаток доволі простий і легкий. В додатку мається близько 200-300 циферблатів на вибір, варіантів кастомізації взагалі ніяких немає, просто легкі лайтові налаштування і все. Мови годинника зараз на ваших екранах. Годинники працюють на версіях Bluetooth 5.1 і 5.2 відповідно, і працюють вони стабільно. Вологозахист IP67 та IP68 відповідно. Також є сумісність з iOS. Вібромоторчики, як я казав, стандартні, потужності в принципі вистачає. Батареї в годинниках на 260 та 280 мАч відповідно, з заявленою автономністю до 5-7 днів відповідно, в залежності від активності користування. І дійсно, кругла модель S1 живе до 7 днів на одному заряді. Розряд за день десь складає 13%. А квадратна модель F1 також дійсно живе десь до 5 днів. Розряд за день у середньому близько 20%. До речі, енергозберігаючий режим просто знижує яскравість до мінімума і вимикає всі вібрації, телефонні функції і не реагує на підняття зап'ястя. Але в цьому режимі годинники розряджаються десь на 2-3% за день, тобто десь на місяць-півтора вистачить одного заряду. Заряджаються годинники від фірмової комплектної магнітної зарядки приблизно за 2 години. Підсумок. Фітнес-годинники Freon Watch F1 за $20 та Freon Watch S1 за $25 – це, мабуть, найкращі фітнес-годинники з доступного сегменту до $25. По-перше, ви отримуєте доступні годинники з металевим корпусом, за такі кошти це розкіш. Можливість розмовляти по годиннику, а за ці кошти це рідкість. І, повторюся, доступний для кожного цінник. Без сумнівів, можу рекомендувати до покупки. Посилання, де купити Freon Watch F1 та Freon Watch S1 залишаю в описі під відео. А зараз обіцяний мною конкурс на фітнес-годинник Freon Watch, та один з цих годинників виграєш саме ти. Переможець у конкурсі зможе обрати, який саме годинник йому до вподоби – круглий чи квадратний. Умови конкурсу дуже прості. Підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили, поставити вподобайку цьому відео, написати один коментар з будь-яким змістом і в кінці додати напис UA чи прапор України. І все, результати конкурсу будуть відомі 1 червня на моєму телеграм-каналі. На нього також рекомендую підписатися. Бажаю успіхів! А зараз підпишись на канал, щоб не пропустити цікавого, підтримай український техноконтент. Постав подобайку цьому відео і залиш свій коментар. І на телеграм-канал підпишись також, там багато цікавого. І до нових зустрічей, друзі!